Добрий день, вітаю всіх, хто вирішив подумати про своє майбутнє, незважаючи на важкі часи, в які ми всі зараз живемо. А сьогодні я хочу показати вам, як можна створити, що, власне кажучи, iOS розробка це не щось страшне і не щось важке, і що можна створити якусь просту програму за годину. І так, почнемо. Я ділюся екраном. Спочатку перейдемо до слайдів. І так. Ми сьогодні поговоримо про Spotify Swiftly, або розробку простого iOS клієнта на прикладі Spotify Free API. Ми поговоримо, як можна створити просту апку за допомогою UIKit and Model View Controller Architecture. Поговоримо, що таке API і як ми отримуємо дані з мережі. Що таке Data Transfer Object? Як розкодовувати отримані дані? Поговоримо про моделі, колекції та як їх виводити на екран. Трошки поговоримо про UI, саме про сторіборди, навігації і Сігвеї. А трохи теорії, як я казав. Що таке у нас прикладна система? Будь-яка прикладна система буде Facebook, чи Google, чи SkyScanner, чи щось інше. Вона зазвичай складається з багатьох компонент. Перший компонент це клієнт, це може бути мобільна про якась застосунок, або може бути веб-клієнт, який ви можете відкрити знову ж таки на мобільному девайсі чи на вашому десктопі. Все це звертається до мережі через мережу мережу, проходить через етап security і потрапляє до. API в, через API здійснюється доступ до нашого бекенду. На бекенді у нас є якась база даних, скоріше за все, і якісь системи, які з нашими даними працюють, обробляють, автоматизують якісь, можливо, нейронні системи, чи щось ще, яким на це навчається, і в результаті всього цього повертає нам якісь відповіді. Знову ж таки, це те саме API. І ми поговоримо так раз про нашу а, систему клієнта. Тобто ми напишемо Застосунок, який буде звертатися до API через мережу, і буде вводити дані, які через API отримає. Тепер трошки про апки. У нас є, скажімо так, те, що ми сьогодні будемо розробляти, це називається функціональний прототип. Перед тим як його кудись опублікувати в якийсь App Store чи щось таке, кожну фічу, що ми розробляємо, насправді. Цей функціональний прототип він проходить багато різних ускладнень. Скажімо так. Нам потрібно на цей функціональний прототип накласти якийсь дизайн, який може бути досить складним. Нам потрібно його локалізувати, щоб він підтримував більше ніж одну мову, скоріше за все. А скелебіліті це означає, нам треба буде зробити так, щоб він мог мог Якісь компоненти були взаємосумісні з іншими компонентами. Нам потрібно написати релабіліті, це написати якісь тести і зробити так, щоб ми знали, що кожен компонент ми можемо покластися на кожен компонент нашого нашої фічі. А потім нам треба і ці фічі інтегрувати з іншими частинами, з іншими. Елементами нашої екосистеми і таке інше. Відповідно, розробка функціонального прототипу це найпростіша частина і якби швидша частина з цього етапу розробки всієї фічі. Відповідно, те, що я можу зробити за годину, якщо я хочу зробити цю фічу на своїй роботі, в мене на це піде тиждень, щоб ви розуміли складність. Далі. Що саме функціональний прототип, який ми спробуємо створити сьогодні? У нас буде, о, власне кажучи, два екрани. Спробуємо зробити. У нас буде один перший екран це пошук по альбомах на Spotify, де ми будемо задавати якесь ім'я чи щось таке, і він буде нам видавати через саме цей Data Lake, видавати нам о, якісь альбоми, які він вважає доцільними для нас. Потім, коли ми виберемо альбом, ми будемо отримувати деталі про цей альбом, наприклад, в які композиції цей альбом, хто його виконавець, і таке інше, і виводити, приходити на новий екран, де ми будемо бачити ці деталі. Власне, це наш функціональний прототип. Що ми будемо використовувати? Я використовую macOS Satin. Це останній MacOS, який зараз доступний. Я використовую останній Xcode 14.3, який використовує Swift 5.8. Теоретично, все це, все, що я вам буду показувати, можна розробити на більш старих X-кодах і Swift. -ах. Але щось, якісь компоненти, якщо в нас міняється Swift, що щось, щось, що я буду вам показувати, може працювати трошки не так. А от, відповідно. Те, що ви побачите, гарантовано, що буде працювати саме на цій зв'язці. -св також я буду використовувати і веб-браузер для того, щоб подивитися, що таке API для цього мені потрібен Safari, чи Chrome, чи будь-який інший веб-браузер сучасний. Мені потрібен налаштований github аккаунт, і мені потрібно, щоб цей uh, github аккаунт був інтегрований з Xcode, для того, щоб Xcode міг uh, витягнути з uh, GitHub деякі. Бібліотеки, які нам знадобляться для. Покращення роботи нашої апки, скажімо так. Ну і нам потрібен API. Як знайти API? Я вам покажу трохи пізніше. А взагалі ми будемо використовувати API, проведеної тут у нас по цьому посиланню. Я сподіваюся вкластись в 45 хвилин часу. Це те, що мені потрібно, щоб зробити це самому. Але, відповідаючи на якісь питання, якщо у вас якісь будуть, це може зайняти трошки більше часу. Відповідно, максимум, я сподіваюся, вкластися не більше, ніж в 75 хвилин. Реалістично сподіваюся, що це буде швидше. Ще раз повторюю, якщо у вас будуть якісь питання, ви можете писати ці питання в чаті. На жаль, я на чат зараз читати не буду, але Діана буде читати чат і буде, зможе переадресувати питання до мене. Тепер Application Programming Interface або API. Це такий собі інтерфейс, коли ми працюємо взагалі з телефоном, ми працюємо з графічним інтерфейсом. Це інтерфейс розроблений для юзерів. Коли наша програма працює з іншими програмами, вона не працює з графічним інтерфейсом, бо це програма. Вона працює з програмним інтерфейсом. Відповідно, API це інтерфейс, який розроблений, щоб до якоїсь. А системи могли доступатися інші системи. Відповідно, у Spotify є API, який дозволяє іншим програмам доступатися до їх даних. І оце саме і є API. Для отримання даних з API найчастіше ми використовуємо формат даних, який називається JSON. Взагалі, це JavaScript. Формат, який використовувався спочатку в веб-розробці і для формування запитів на JavaScript, але зараз він розросся як індастрі стендарт, і майже всі технології передачі даних використовують саме цей формат, бо він найпростіший. У нас є, власне кажучи, два великих типи даних, які ми в нашому JSON можемо використовувати: це може бути число, перший тип, це простий тип даних. Простий дедавним ще може бути число, це може бути строка. Строка це що, що ми беремо або просто строка, написана символами, якщо це одна строчка, або якщо це більше, ніж одне слово, або це, наприклад, неясно, чи це символи, чи це цифри. Ми повинні взяти її в лапки. Зазвичай ми намагаємося взяти строки в JSON в лапки. Або це може бути логічний тип, це може бути true or false, правда чи неправда. Крім простих типів, у нас в JSON може бути колекції. Колекції в JSON у нас зазвичай буває двох типів. Перший тип це просто масив, це послідовність якихось даних інших типів, які йдуть один після одного, і масив, що головне, важливо для масиву, він порядок має значення. Тобто. У нас є перший елемент масиву, другий елемент масиву, п'ятий елемент масиву, десятий елемент масиву, останній елемент масиву і в якому елементі він іде, це має значення. От, елементи масиву, вони можуть бути одного типу а можуть бути різних типів. Всередині масиву в нас можуть бути інші колекції, інші масиви або інші типи. І це не обов'язково, що всі, всі елементи повинні бути однаковими, вони можуть бути теоретично різними. А і другий мас... другий Колекція це бібліотека або дікшенері, це пари, ключ значення. Ключ у нас це простий тип даних, зазвичай це строка. А значення це може бути будь-який інший тип даних. Це може бути масив, це може бути інша бібліотека, це може бути простий тип даних, як число чи строка. Відповідно, ми можемо взяти ключ, значення чи пі 314 або масив і якийсь масив значень. І все це включити в бібліотеку. А масиви у нас означають, позначаються квадратними дужками, а бібліотека у нас позначається фігурними дужками. Ключі значення розділяються між собою двома точками, двома крапками, і строчки розділяються комою між собою як в масиві, так і в бібліотеці. Це у нас JSON. Трохи базової термінології SWIFT. Те, що ми, я буду використовувати в нашому коді, і на чому я не буду зупинятися, коли я буду його використовувати. По-перше, у нас є константи, а є змінні. Константи у нас задаються ключовим словом let. тобто, якщо я використовую ключове слово let, то далі я буду об'являти константи. Константи це означає, що я тоді задаю одне значення, і це значення більше не буде змінюватись. Це значення може бути задано строго. Як 3.14, або може бути обчислено чимось іншим, але коли воно вже записано в цю константу, ви більш, після цього воно змінюватися вже не буде. І може бути змінні. Змінні у нас позначаються словом var. Var – це означає variable, власне кажучи, що те, що в нас туди записано, воно може змінюватися і має, бути змінювати, має змінюватися. В sieфті ми намагаємося. Ті зміни, які в нас не змінюються, робити не змінними, а константами. Це така собі гарна практика в SWIFT. От далі структура Стракт. це структура, це опис даних, які зазвичай ми отримуємо звідкись опис даних це щось, що ми можемо описати, як в чернеці, якщо ми кажемо про приклади з реального світу. Наприклад, коли ми беремо в когось телефон. Відчини, беремо телефон або хлопця, ми не забираємо в нього зазвичай телефон, а ми отримуємо якусь опис цього телефону, і ми записуємо його собі на бумажці. І цей номер телефону ми можемо потім комусь передати. Знову ж таки, ми не передамо бумажку, де ми записали, ми передамо значення цього номеру телефону. І от такі структури це, власне кажучи, те, що ми отримуємо і якимось чином обробляємо. А ще в нас є класи. Класи це елементи програми зазвичай, які використовують і виконують якісь складні дії. Клас, взагалі кажучи, це якби креслення нашої програми, якогось функціоналу нашої програми. Наприклад, з реального світу, приклад, це креслення Mercedes A200, конкретного Mercedes, але не конкретної машини, що стоїть у вас во дворі, а всіх мерседесів цього класу. І далі у нас є об'єкт. Об'єкт це конкретний екземпляр класу. Це те, що на початку дуже сильно збиває з толку іноді початківців, чим різниця чим відрізняється об'єкт від класу. Тобто клас це Mercedes A200, всі Mercedes A200 200 Це клас Mercedes a 200 А об'єкт це конкретний Mercedes A200 червоного кольору, побитим фарою, який стоїть у вас у дворі. Ну і останнє, що в нас буде використовуватися, це протокол. Протоколи це якби опис вимог до якогось компоненту нашої програми. Зазвичай які задовольняють якісь класи. Ну, наприклад, Mercedes a 200 він може бути з автоматичною коробкою передач або з ручною коробкою передач. В цьому випадку, якщо це Mercedes a 200 з автоматичною коробкою передач, наш клас, автоматична коробка передач це протокол. Це означає, що всі екземпляри цього об'єкту будуть мати автоматичну коробку передач. І коли ми кажемо про автоматичну коробку передач, ми знаємо, що це таке. Ми знаємо, як вона працює і як її використовувати. От так само, протоколи ми можемо на один і той самий клас накладати багато якихось вимог. І ці вимоги можемо комбінувати в вигляді протоколів. У нас Арседес A200, Він може бути з автоматичною коробкою передач. Він може бути дизельний, і він може мати антиблокировану блокуючу систему гальм або не мати її. Відповідно, оці оце все це протоколи, які один одного доповнюють для того, щоб краще описати наш клас, і описати, чому задовільняють наші об'єкти цього класу. Ну, з теорією ми закінчуємо. Пристигніть ремені, давайте трошки попрацюємо руками. І так, спочатку про API. Ми з вами будемо використовувати Spotify Free API. У Spotify є Free API а, сам по собі, але є багато якихось обгорток до цього API, який дозволяє трошки простіше його використовувати. Для того, щоб використовуватись. Там по собі Spotify Free API, там треба проходити авторизацію, автентифікацію і таке інше. Тобто це можна зробити, але це буде трошки довше. Я не вкладуся в одну годину. Відповідно, я пошукав, просто вбив в Google Spotify Free API albums. Я його хочу отримувати альбоми. І я отримав ось тут, наприклад, TOP 8 Free Music Data APIs. Відкриваю це посилання. У мене йде тут Spotify. Відкриваю Spotify. І от в мене документація, по-моєму, по по-моєму API, який я хочу використовувати. Rapid API це сервіс, який акумулює різні API і дозволяє простіше до, фрі, до якихось різних безкоштовних чи коштовних API доступатися. Щоб їм використовуватися, я просто залогінився з моїм Google аккаунтом, і, і все. Мені не треба нічого платити, мені нічого не треба робити. Єдине, що можна, може, треба зробити спочатку, треба може зайти в ваші юзер сетінги і обрасти або в personal плани і вибрати, що ви знаходитеся на basic плану. Basic план означає, що ви будете робити не більше, ніж там 500 запитів протягом одного дня чи щось таке. Ну, Відповідно, якщо ви напишете апку, якою буде використовуватись мільйони людей, то це вже не буде безкоштовним. За це треба буде платити. А якщо ви пишете апку для того, щоб показати студентам, як це зробити, то вам багато не потрібно, і, відповідно, ви можете робити це безкоштовно. Після того, як я кинувся, вибрав план, в мене автоматично сюди на цей API додалися всі необхідні ключі, які я можу використовувати. Відповідно, я можу зараз просто вибрати endpoint в API, який я хочу використовувати, наприклад, search, пошук те, що мені потрібно. Який пошук я хочу використовувати? У мене пошук може бути по альбомах, артистах, епізодах, жанрах чи щось таке. Ну, наприклад, хай буде albums. Вибрав альбоми. Далі Q, search query. Це що саме ми будемо шукати? Ну, що ми будемо шукати? Ну, давайте пошукаємо. Я... The Champions. Нажав кнопку. Ось мені справа цей запрос вже виконався, і мені повернувся результат цього запросу. У мене є 10 відповідей, в мене тут стоїть. Десь на горі. Що я буду... А ось тут. Ліміт, я отримую 10 значень, 10 відповідей. Я можу поставити більше, 10 мені цілком вистачає. Відповідно, я отримав 10 значень. Я можу відкрити і подивитися, як воно форматоване, як воно виглядає. Якщо ви бачите, це той самий JSON, який я вам розповідав, як працює. І ось в мене є альбоми, всього 183 альбоми, які відповідають цьому запросу. Зараз я отримав 10 айтемів з цих 183. В перший айтем. В нього є дані. В даних у нас є якийсь Spotify URI. Identifier, Universal Resource Identifier, по якому Spotify ідентифікує цей альбом, ім'я цього альбому, артисти, cover Art. В ковер Art в мене є обложки для цього альбому, їх три штуки, і є URL для цього альбому, який я можу отримати. Ну, ось таке. Всі інші альбоми будуть структуровані таким самим чином. От, ось мені результат. Більше того, якщо я перейду сюди, в мене тут є. Така штучка називається код сніпетс. Код сніпетс це шматочок коду, який виконує цей запрос. Відповідно, тут я можу вибрати код сніпет для Swift, використовуючи URL Session. І я отримав код вже готовий для використання, який отримає мені цей API, використовуючи Swift. На жаль, він використовує Swift, здається, 2.0 чи щось таке, дуже старий. Відповідно, його треба трошки адаптувати. Але, в принципі, це готовий код, який вже можна використовувати, який я буду використовувати. Ось так у нас виглядає API. Тепер давайте перейдемо до Xcode. Спочатку нам треба створити новий проект. Відповідно, я запускаю Xcode, вибираю New, вибираю New Project, І ось в мене вибір, яких проекти ми будемо створювати. Я спроворюю звичайний app. Мені треба задати йому ім'я, наприклад. Spotify. А, так. Мені перенести екраншерінг екрану. Ось так. Організація ідентифікатор не організації, наприклад, тренінг в академії. Тут ви можете вбити що завгодно. Якщо ви будете у вас буде своя кампанія, тоді ви будете вбивати свою кампанію. Вони, в принципі, головне, щоб ваш бандл-індентифер, оця штука, вона не співпадала з чимось, що вже є в App Store. Якщо ви щось випадковим чином вб'єте, то скоріше за все воно співпадати не буде. Далі інтерфейс. Я використовую Storyboard. можна вибрати Swift. SwiftUI. Я вам розповідати поки ще не буду. Це буде на курсах Language Swift. Я не використовую ні кордату, ні юні тести. Галочок нема. Next. Де я роблю цей проєкт? Вибираю, де він в мене буде зберігатися. Не ставлю галочку, робити якийсь репозиторій, бо він мені не потрібен. Створити проєкт. Ось мені створився мій проєкт. Далі, ось тут на горі. Я можу вибрати симулятор, якийсь симулятор з тих, що в мене встановлений. Коли ви ставите Xcode, у вас вже будуть встановлені симулятори, наприклад, iPhone 10 iOS 16.2. Вибрав цей симулятор. І я прямо зараз можу запустити цей проєкт. У мене він білдиться. Поки він білдиться, а, вже збілдився. Ось мій проект. Власне кажучи, це просто білий екран. Нічого нема, бо ми нічого не додавали. Окей. Тепер що в нас є в проєкті? В нас в проєкті є, здається, 6-7 елементів. ап це пункт місце входу в нашу апку. Звідки наша апка конфігурується, як вона буде виконуватися. Ми це трогати не будемо. З це. Місце, де входить в нашу сцену. У нас може бути в апції декілька сцен. Наприклад, логін окремою сценою можна винести. Можна робити якийсь онбордінг окремою сценою, чи ще, ще що. У нас в цій апції окремих сцен не буде. Теж ми це чіпати не будемо. Controller – це елемент, модуль, який контролює якийсь view, це, власне кажучи, відображення чогось на екрані. І. У нас є така архітектура, називається Model View Controller, де ми відокремлюємо окремо, як ми будемо відоражати щось на екрані, в'юшки від моделі. Це те, що ми з чим ми працюємо всередині програми, це наші альбоми, дані про наші альбоми, і контролер, який це між собою пов'язує, каже, як в'юшці треба відобразити якісь альбоми. Відповідно, ViewController це саме та частина, яку ми будемо змінювати найбільше. Теоретично я можу змінити мій ViewController, його ім'я і зробити його краще, поки що я це чіпати не буду. Далі, у мене є декілька інтерфейс-елементів. В мене є launch screen. Launch screen це layout інтерфейсу, який ми бачимо ці півсекунди, коли в нас запускається наша апка. Я його чіпати поки що не буду. Далі у нас є асети, це каталог асетів. Сюди ми додаємо всі якісь картинки статичні, які в нас будуть використовуватися в програмі. Саме тут ми можемо задавати, наприклад, іконку для нашої апки. От. Відповідно, сюди я можу задати іконку і використовувати якісь іконки. Іконки можуть бути як картинками, так і pdf ками так і векторними картинками SVG в сучасній операційній системі. Векторні картинки і PDF-ки, PDF-ки теж векторні, вони чим кращі, ніж піксельні картинки, вони автоматично прорисовуються до будь-якого розміру. Відповідно, нам не треба вказувати їх розмір, вони автоматично смаштабуються до потрібних розмірів. От. Також в ассетах ми можемо задавати якісь кольори, які ми в авці будемо використовувати. Ну, поки що ми теж не будемо використовувати ніяких спеціальних кольорів. І далі в нас є мейн. Main storyboard – це інтерфейс нашої програмки. Саме тут ми будемо змінювати інтерфейс. Ну, це те, що в нас є. Далі. Що ми будемо робити? Давайте спочатку ми спробуємо отримати якісь дані з мережі. Відповідно, я буду працювати з цим ViewController. і в цій ViewController я хочу написати функцію loadData. Це функція, яка в мене буде загружати якісь дані. І цю функцію я буду викликати в UDITLOT. Це коли моя в'юшка загрузилася з інтерфейсного файлу перед тим, як відобразитися на екрані? Відповідно, як тільки моя вюшка готова відобразитися на екрані, я хочу зробити «load data. Ось так. Тепер, що таке в нас «load data? Лоу, дайте я йду в наш мій браузер. І я копіюю тут майже все, що в нас тут є. Навіть це скопіюю. Скопіював. Ставив сюди. Тепер, що в нас тут є? Імпорт це які бібліотеки ми будемо використовувати. Імпорт в нас йде на горі файлу. Нам імпорт не потрібен. У нас він вже є. Відповідно, тобто, імпорт прибирає. Хедери це будуть хедери, які, власне. Ідентифікують, хто саме доступається до цього API. Цей кій, який мені згенерував це API хост який у нас буде використовуватися. Він вказує Spotify, що це йде через Rapid API. А Spotify key це кій, який для мене згенерувався, коли я створив аккаунт з цьому Rapid API. Він для вас буде трошки інший, ніж в мене. Далі. А оце mutable URL request. Це зараз ще змінилося. У нас є просто URL Request. СВІФТІ. Це старий код Objective c Відповідно, я Mutable можу прибрати, але це тепер змінна, а не константа. Відповідно, я хочу зробити URL Request З URL. URL я хочу винести окремо. Я можу виділити якийсь шматочок коду, якщо я хочу його кудись винести окремо. я можу написати Refactor extract variable. І ось в мене він Xcode, автоматично допомагає. Це request URL. Request. Ось так. Request URL. Знову ж таки, NSURL це застаріле. Мені його не потрібно. І я вказую, що я хочу створити URL, URL з такої строчки, яку мені дали. Тут в строчці в мене прописано ось тут запрос via the Champions. Я його потім зміню. Але поки що мене це влаштовує. Далі я створюю реквест. Коли створюю реквест, я використовую реквест URL. Я використовую кеш uh, полісі, в якому наш кешується в протоколі. У мене тайм-аут інтервал стоїть 10 секунд. Якщо я 10 секунд не, від... не отримую дані, то в мене коннекшн розривається з мого з, зі сторони телефона, чи симулятор, чи програми. От, далі, в свій реквест я додаю, що мій реквест метод це get. Як ми будемо отримувати дані? В принципі, його не потрібно додавати, бо по замовченню це GET, але хай буде. І далі я задаю, що в моїй HTTP header fields це ті філди, які я задав на горі. Для того, щоб було простіше з цим всім бачити, я використовую, задаю хедери тут. Відповідно, я їх декларування змінюю приближу до того моменту, де ми його використовуємо. Ось так. Далі я беру URL-сесію і запускаю задачу завантажити щось з мережі. Ці задачі я це трошки перероблю зараз. Це у нас як у нас відбувається завантаження чогось з мережі. У нас це відбудеться не відразу. Відповідно, коли ми відправимо запрос, юзер все ще може якимось чином інтерг... роб... працювати з апкою, і зазвичай нормальні апки вони дозволять виводити якісь інформацію і робити якісь дії, поки ми чекаємо відповіді від мережі. І ця відповідь може бути не 10 секунд, як в нас, а зазвичай це до 2 хвилин. От, відповідно, це називається многозадачність, Тут використовується. Я використову трошки перероблю цю цей весь блок. Я зроблю многозадачність за допомогою нової штуки, яка називається агенти і задачі. Відповідно, я зроблю задачу, task, і в task я зроблю нет, response session data O URL реквест. Передам реквест. І це await. Я буду чекати в моїй задачі, коли мені ця штука якимось чином щось поверне. В мене дані можуть повернутися, а може статися якась помилка. Відповідно, мені тут ікс показує, ця, цей запрос, він може повернути помилку. Тут. Відповідно, замість, uh, мені ще треба спробувати повернути. Try, ключове слово, означає, що я спробую виконати цей заказ. Якщо в мене це виконається, я отримую результат респонс. Якщо ні, я пишу блок Catch. Якщо ні, то в мене спрацює ось тут Catch, і в мене отримається якась помилка. Відповідно. Я тут зроблю. власне кажучи, тут повинна бути якась обробка помилки. Але це в нас функціональний прототип. Ми в функціональному прототипі вважаємо, що все у нас працює добре. Відповідно, ніяких помилок у нас бути не може. Відповідно, я просто напишу, що ми отримали помилку, виводу в консоль. Print виводить в консоль в мене в дебагері, Що ми отримували помилку. Ось так. І мені він підказує, що спочатку треба буде try, а потім await. Я спробую зачекати результати від даних від сесії нашої. Ось так. Тепер я хочу тут зробити невеличку паузку і хочу поставити тут print response. Я поставлю тут брейкпоінт. Щоб поставити брейкпоінт, брейкпоінт – це точка зупинки нашої програми в режимі дебаггеру. Коли я працюю, в мене, моя програма зупиниться саме тут, і я зможу подивитися, що в нас відбувається. Відповідно, я хочу переконатися, що я отримую дані, і ще ці дані приходять, і ще все в мене працює. Відповідно, я вибираю ще на Xcode 16.2. Я запускаю нашу програму. І в мене він виводить помилку. Cannot find data task. Data task у нас більше нема. Все вірно. Спробуй запустити ще раз. Ось мені прийшли мої дані. І я тут прямо можу в дебагері подивитися. В мене дебагер розбивається на дві частини. Праворуч в мене консоль, на яку саме виведеться по цей принт. А ліворуч, в мене ті зміни, які в мене доступні, які я можу подивитися. В сучасності в мене є зміна респонс. Я можу подивитися. В респонсі в мене є дані. 5632 байти я отримав. І дані мого респонсу. URL респонс з статус-кодом і таке інше. Статус-код мені це, це зараз не потрібно. Це буде при е масштабуванні, локалізації, таке інше. От, а зараз воно мені все це не потрібно. А от дані мені потрібні. Але я знаю принаймні, що я дані отримую. Це добре. Ідемо далі. Нам треба щось зробити з нашими даними, які ми отримали. Що ми будемо робити з нашими даними? Мені треба зробити Data Transfer Object. Взагалі, мені треба зробити два, дві штучки. Першу штучку, що мені треба зробити, мені треба зробити модель. Я хочу зробити album model Клас, або структуру. Насправді. Я зробив новий файл. Тут в мене буде опис мого альбому. Я створюю структуру альбомо, що в нас буде зберігатися в альбомі. В альбомі у нас буде зберігатися, ми бачили вже відповідь. Трошки. У нас буде URI, Це ідентифікатор для Spotify. Строчка. У нас буде ім'я цього альбому. Стрінг. І у нас буде, наприклад, cover image пас. Путь, шлях URL до нашого cover image, який ми будемо показувати. Теж стрінг. Це наш альбом, модель, яка ми будемо використовувати в програмі. Це все круто, але цей альбом не трохи не збігається з тим, що ми бачили в API. У нас йде трошки інший формат. Відповідно, тепер мені треба зробити новий клас. Це буде в мене альбом DTO. Це Data Transfer Object, який мені буде це навіть насправді search. Search DTO. Це Data Transfer Object для мого запиту Search. І тепер я буду, піду в мій JSON, на мій веб, і буду дивитися, що в мене є. Ось тут в мене є або result, реальний result, або Example Response, який майже, в принципі, та самий, який мені показує, які можуть бути в мене відповіді. Відповідно, я йду і дивлюся. В мене, по-перше, вся відповідь. Це величезний величезна колекція, в якому є альбоми, і, власне, мене цікавить тільки альбоми. Відповідно. Перше, що в мене є структура, це Search API response. І в мене в цьому Search API response є albums. Альбоми. Причому альбоми всередині вони не йдуть як масив альбомів. У мене в альбомі це теж дікшенері, колекція. В неї є поля, скільки всього альбомів? Тисяча. Може бути. Ну, це я екземпл смотрю, дивлюся. І айтеми. А саме в айтемах вже будуть іти конкретні альбоми. Відповідно, в мене йде. У мене створюється нова структура. Це буде. Назву її Albums. Я її створюю. Це називається Nested структура. Я її створюю всередині мого API респонсу Albums, всередині Albums. Мені байдуже зараз, скільки в мене всього альбомів. Мене важливо відповідь, якби, робити по той структурі, як я отримую дані. Тобто мені потрібні items. Відповідно, let. Items. І альбом. Це буде міна Albums. Items. Тепер йдемо в Albums. У мене це вже масив нарешті. І в масиві в мене є кожен елемент масиву. Це в нього, це dictionary, знову ж таки, в нього єдине field Data. Відповідно. Мені потрібно всередині альбомів, альбумс, або ми вже не всередині альбомс, можемо паралельно з ним створити дані для одного альбому, а в нього буде дейта, і в дейта в нас буде в структурі payload для одного альбому. Відповідно, це буде payload. І ось у нас іде вже дата, і ми нарешті добралися до чогось більш-менш суттєвого. У мене є Юрі, в мене є name, Відповідно, пойлоді let. string, Let name string. Коли ми отримуємо ці альбоми, ми їх змінювати вже не будемо. Ми їх отримали з бекенду, Відповідно, це все константи. Коли альбом створюється, ім'я в нього вже не змінюється. Ніколи. Так. І тепер в нас ще є ковер арт. Те саме. Повторюємо. У нас є. Арт. Що важливо, оці ключі, ім'я, зміни, вони повинні співпадати з цими ключами, які йдуть тут. Ось це. Ковер арт, ковер арт. Повинні. Назви типів можуть бути будь-якими. Краще, щоб вони були більш-менш для нас зрозумілі. Відповідно, я хочу зробити тут «Struct over art. Over arts, over arts в мене йде sources. І в них є стракт art. Або cover. Ай буде cover. Sources. Tamassive. Cover. А в cover одному в нас буде URL. Щось на зразок такого. Айтеми. Це в мене альбом. масив альбомів. Cover art. Cover art. Cover art. Ось так. Для чого я все це роблю? В мене у Swift є автоматична система декодування. Або кодування і декодування даних моделі, якою ми використовуємо всередині свіфта, в JSON. Відповідно, я можу просто задати, що в мене все це, всі ці структури кодабл. Вимога для цього кодування, щоб у нас ключі співпадали з ключами, які вони зберігаються в JSON. А дані, які по цьому ключу йдуть, теж були кодабл і могли декодуватися. Відповідно, всі мої структури кодабл. І все. Тепер, коли я отримав мій API Search API response, я його можу перекодувати і просто отримувати тут дані. Відповідно, після того, як я отримав дані, я роблю, мені потрібен декодер. Відповідно, я зроблю декодер. JSON-декодер, А далі я кажу, що. Response. DTO. Це мій декодер. Декодую по типу. Я вказую, що саме я декодую, чи це мій буде search API response. З даних дані. Це в мене респонс. Нульовий масив. Нульовий елемент з моєї пари, що я отримав. Ось таким чином. І знову ж таки, декодування в мене може вдатися, а може не вдатися, якщо якісь формати не, не співпадають. Відповідно, я спробую його декодувати. І знову ж таки, якщо в мене це не вийде, я отримую оцей кетч, в мене спрацює. Ось, поїхали. Давайте спробуємо знову ж таки тут робити print spons. spons. DTO. Ось так. Запустимо нашу програму і подивимося, чи все в нас вдасться. Є підводний камінь, якщо я десь зробив очеп'ятку. То в мене тут може все не спрацювати. Отримували дані. І в мене є в response DTO альбом Item з 10 альбомів. Все добре. Все написав правильно. Відповідно, в мене є альбоми, в яких щось є. Вся ця структура і DTO він зручний для передачі даних, тому що ми отримуємо його з бекенду, але він не дуже зручний, щоб з ним практично працювати. Відповідно. Нам потрібно трошки це змінити. Відповідно, що ми зробимо. Ми зробимо, що наш. Ми переформатуємо наш Respons Dieto в нашу модель. Відповідно, Albums. Я створюю новий масив альбомів. В якому я беру Response DTO? Albums Items. Це масив моїх, об моїх DTO об'єктів, які я отримав. Моїх DTO альбомів. У нього є така у, всьох, у всіх масивів є така функція, яка називається map. Він дозволяє змінити масив на щось інше. У мене. Відповідно, тут на вході DTO, на виході в мене бути albumMod. І ось тут я прямо всередині даю функцію, яка буде мені конвертувати мої DTO в AlbumModel. Відповідно, я пишу, що я хочу повернути, AlbumModel. Юрі, це я беру DTO. Data, Юрі, DTO, Data, Name, cover image pass, DTO, Data, Cover art, Sources, Перший і URL. У мене sourсів теоретично може не бути. Відповідно, я, напевно, змінюю cover image pass, зроблю його optional. Він, він може бути, але. Може бути асоціація, що його не буде. Відповідно, так мені буде простіше. І щоб воно краще виглядало, зроблю ось таким чином. Ось так. Тепер в мене є альбоми, які, просто будуть масивом альбомів. І тепер зроблю, що в нас тут на горі, в нашому ViewController є масив. Змінна, яка відображається альбоми? Audit albums Album Model. По замовченню порожній. Пробуємо його запустити. А, ну і тут треба зробити, щоб NSL audit albums, move albums. Якось так. Далі. Нам треба ці альбоми якось вивести на екран. І відповідно, тепер давайте зробимо трошки попрацюємо з UI. Ми йдемо на main storyboard. Common Shift L відображає нам бібліотека об'єктів, або ми можемо а, зайти в Editor Show library. View show library. Оце буде. Або Open Library. View. Шоу library. І тепер я можу знайти в моїй бібліотеці об'єктів, можу знайти Collection View. Перетягнути його сюди. Ось цей Collection View. Це в мене UI-елемент, який може відображати масиви і колекції, якісь на екрані в UIKT. Ось він в мене лежить. Щоб його краще було видно, зроблю йому бекграунд Якийсь, наприклад. Сірий. І тепер я хочу зробити, щоб він займав весь екран. Відповідно, я роблю. Додаю констрейнти, констрейнти – це співвідношення між елементами, які ми додаємо до екрану. І роблю, щоб він був 0 зверху, 0 ліворуч, 0 праворуч, 0 знизу. Додав. Бачите, він на горі не доходить, не закриває цей Floating Island. Це тому, що у нас є така штука, називається safe area. І в мене верхній constraint до Safe Area. Відповідно, якщо я хочу, я можу додати його до, самого, до самої гори. Тоді він буде перетинати цей island, але поки що, знову ж таки, в цьому прототипі ми дизайн не сильно використовуємо, відповідно, нам це, нас це влаштовує. Окей, додали Collection View. Далі, в Collection View, у нас є тут вже створений елемент цього collection View, який ми будемо. Використовувати для того, щоб щось вивезти. Відповідно, зараз я хочу в цей елемент додати просто лейбл, який мене покаже ім'я альбому, який ми отримали. Ось я додав в цей лейбл. Я хочу його зафіксувати посередині. Відповідно, я йду, ставлю всередині в контейнері вертикально і горизонтально. Ось він у мене всередині стоїть. Далі. Мені треба зробити, я зробив новий елемент UI. Мені для цього елементу UI треба зробити клас, щоб його описати. Відповідно, я йду, створюю новий клас. Я можу створювати через новий свій файл, а можу створити Cocatouch клас. Cocket це всі елементи з Ui-кіту. Відповідно, я йду subclass сабклас UI Collection View cell. Назву його. Album view cell. Створити, створити. Ось він створився мій клас для альбому. Тепер я можу зайти в мій стеріборд, відкрити мою селу, вибрати мій лейбл. Мені треба лейбл прив'язати якимось чином до мого класу, щоб я міг доступатися з програми. Відповідно, тут, тут я натискаю Assistant, і в асистенті я вибираю top-level object. Він тут мені пропонує. Ага. Ось тут спочатку в View. Collection View cell я вибрав мою селу. Я можу її вибирати або в цій ієрархії, або прямо тут в редакторі. В редакторі треба дивитися, щоб я класнув саме на сел, а не на щось всередині сели. Відповідно, треба дивитися, щоб в мене вибраний collection view cell. Тут я потрібно, мені потрібно задати reusable identifier цей. Ідентифікатор, за яким села буде реюзатися, Альбум, сел, назову. Це потім буде використовуватися. І мені потрібно задати клас для цієї сели. Відповідно, в мене є зараз тільки один клас, який підходить для сели, це Album Cell. Вибрав її. Тепер в мене ця Album Cell. Бачите, вона змінилася. Тепер вона асоційована, що цей елемент буде представлятися цим класом. Відповідно, коли я виберу лейбл. Коли я в цей Assistant Editor перейду на Automatic, в мене є можливість переключитися через ViewController або Album view Cell. Я вибираю album View Cell, і ось мій клас. Тепер я можу прямо тут або з UI, або з ієрархії перетягнути. тримаючи Ctrl, перетягнути сюди код і створити елемент, який в мене з коду буде доступатися до цієї сели. Зовую її, наприклад. Album name, name label, Типу label Створив. Створив, добре, в мене є села. Тепер вибираю весь мій Collection View, Мені знадобиться. В мене автоматик асоціюється з view контролером Все правильно. Відповідно, я весь Collection View перетягаю так само з контролем, натиснутим сюди, творюю. Доступ до нього. Collection View створив. А тепер мені треба зробити. Пам'ятаєте, я казав про протоколи. Мій viewcontroller повинен. Я хочу, щоб він мог бути датасорсом для моєго collection view села. Для моєго collection view. Відповідно, Collection View. Data source. Я вибрав протокол, що він мене задовільняє collection view data source. Зразу він мені показує, що мені чогось не вистачає. Але це неважливо. Тепер я можу мій collection view прив'язати до контролера. Знову ж таки, я можу перетягнути сюди, чи перетягнути сюди. Перетягую сюди. Мій контролер буде датасор для мого collection view. Зробив його data source. Що це означає? Це означає, що я тут можу написати. Я, як би як сказати, у нас ці view, він задається не, він не програмується, що він повинен показувати. Ми не заталкуємо в нього елементи, а він в нас питає, які елементи йому треба відобразити. Відповідно, ми створюємо дата сорс, який йому буде відповідати на питання. Питань у нього, власне, три: перше питання: скільки в нас секцій в нашому датасорсі? Нашій collection view. Відповідно, в мене одна секція. Я повертаю. Return one. Далі. Collection view, number of items in section. Скільки в нас елементів в одній секції? Відповідно, в мене одна секція, в якій будуть показуватися альбоми. Відповідно, це буде наш лодет. Albums, count. Я можу писати self. Self це означає, що я доступаюсь до чогось, що в мене об'явлено в моєму класі ViewController до, до об'єкту, який в мене створений, за цим класом. Але за замовчуванням, якщо я не використовую self, то він спробує доступатися до цих самих selfів. Відповідно, я можу прибрати self і буде працювати так само. Відповідно, loaded albums, count. Повернув. І далі мені потрібно, щоб в мене з CollectionView. Cell по item at index pass. Це який cell в мене буде показаний по якомусь адресу? По індекс пасу. Відповідно, мені тут, отут, вступає в гру наш альбом sell. Відповідно, спочатку я йду до CollectionView. І намагаюся реюзати селу, яка вже існує. Collection View, взагалі, це дуже складний клас. І якщо ми кожен раз будемо створювати і знищувати елементи UI, коли ми його листаємо, у нас ніякого, ніякого айфону не вистачить. Це буде дуже затратна операція. Відповідно, коли ми використовуємо ті самі в'юшки, ми не знищуємо їх і не створюємо заново, ми їх додаємо до. Можливості їх перевикористовувати. Reuse. Recycle, реюз і все таке інше. Тут так само. Відповідно, я хочу, щоб в мене реюзалася села з ідентифікатором Album Cell. Це саме той ідентифікатор, який я задавав ось тут. AlbumCell. Ось він. Це теж місце до помилки. Якщо ви не правильно вказати тут, зробити очіпятку, то вам Xcode ніяким чином не допоможе, але апка буде крешитися. І індекс пас. Індекс пас це той індекс пас, який я отримав, для якого мені треба створити елемент UI. Відповідно, це села, яку я створив таким чином. Далі стає цікавіша. В мене треба, мені треба отримати альбум. За індекс пасом. Відповідно, я йду до Loaded Albums і загружаю елемент. Це масив з індексом. Індекс пас item. Індекс пас у нас складається з двох елементів: це секція і елемент середині секції. Відповідно, секція нульова, тому що у нас тільки одна секція. а... Item це той item, що у нас потрібен. І далі мені треба налаштувати мою селу. Відповідно, cell. Я конвертую цю селу до Album cell. По замовчуванню ця села, коли ми її реалізуємо, вона, вона не знає, що за Album Cell. Xcode не знає, що за альбом, що за села з ідентифікатором Album cell. Відповідно, мені треба її перетворити на альбом сел. Тут. Album Cell. в альбом Cell в мене є альбом Name Label, в нього є текст, і я задаю текст за мого альбома Album.name. Ось таким чином. Тепер, коли в мене змінилися альбоми, я можу тут написати кожен раз, коли в мене змінюються альбоми, на надіт Set, Я хочу, щоб в мене мій Collection View перегрузився. Reload Data. Коли загрузилися нові альбоми, я хочу оновити UI. Ось так. І тут останнє мені треба повернути мою селу. Ось так. Цей код нам не потрібен. Давайте подивимося. Чи буде воно все працювати? Ось, бачите, в мене загрузилися сели, щось показується. UI нам зараз не дуже важливе, але важливо, що в нас показалися елементи. Тобто наш код працює. Все працює. Воно так обрізається, тому що в нас лейбла ніким чином не прив'язана до боків. Відповідно, якщо я додам, зараз я виключу цю штуку. Якщо я додам, що в мене відстань від лейблу, вона ж закріплена ліворуч, відповідно, а не ліворуч, вона закріплена по центру. Відповідно, якщо я зроблю, щоб відстань до лівого борту була більше восьми, то відповідь відстань. Зараз я зробив чітко вісім, то відповідь до правого, відстань до правого боку теж буде рівно 8. І зараз я хочу зробити, щоб вона була не рівно 8, а більше ще дорівнює 8. Ось так. І зараз, якщо я його запущу, в мене буде трошки краще. Ця фіча називається auto layout. Бачите, в мене сели тепер розписалися і автоматично звіднаштувалися, щоб вони мали вміщували увесь у себе весь усі елементи. Добре. Тепер я хочу не тільки показувати а сели і альбоми, я хочу показувати якусь картинку нашого альбому cover. Я можу написати функціонал, який мені буде загружати кавер, картинку, дані для кавер, конвертувати її в картинку, потім показувати. Але це все, по-перше, довго. По-друге, це вже багато разів використовується, тому що майже всі люди повинні щось показувати. Відповідно, ми звернемося до open source. Open source це якісь бібліотеки, які ми можемо підключати до нашого проєкту і використовувати. Відповідно, тут нам потрібно, щоб наш Xcode був сконфігурований, і в нас в аккаунті був доданий GitHub аккаунт. Я додав GitHub аккаунт через SSH. Ви можете почитати, як це зробити окремо. Але важливо, щоб він був синхронізований з GitHub аккаунтом якимось чином. А далі ми можемо. Зробити. Що я хочу зробити? Мені потрібен Kingfisher бібліотека. Swift AS. Ось моя бібліотечка на GitHub Open Source. Тут є опис, як її використовувати, як вона працює, все таке інше. На цьому ми зупинятися не будемо. Що мені потрібно? Як її загрузити? Мені потрібно піти в Swift Package Manager. Нажати Swift Files, Swift Packages, Add Package Dependency. І поставити оцю штуку. Я скопіював адресу. Тепер я вибираю мій проєкт. В проєкті я вибираю Package Dependencies, додати Package Dependency. І ось тут я вибираю Kingfisher. Я ставив адресу ось мій KingFisher, вибрав її, Add Package. Він загрузився, додався. Ось мій депенденсі. Тепер я можу використовувати Kingfisher. Що таке Kingfisher, навіщо він нам потрібен? Тепер я йду в мій UI. Я додам UI Image View. Ось сюди в селу. Я хочу, щоб вона займала весь простір. 0-0-0. Більше того, я хочу додати aspect ratio. Щоб в мене карт всі картинки були квадратні. Відповідно, я перевіряю, що в мене aspect ratio, Зараз він стоїть 15 на 8. Я його змінюю один до одного. Ось ота ширина. І насправді мені не потрібно зараз цей constraint. Я не хочу, щоб в мене змінювався розмір клітинок більше. Відповідно, я прибираю цей constraint. Мені взагалі ім'я альбому не дуже буде потрібно. Відповідно, іду в ViewController. контролер А, спочатку йду в альбом. Спочатку вибираю UI, мені цей Image View потрібно додати до моєї сели. Відповідно, знову ж таки, вмикаю Assistant Editor. Вибираю Automatic Album ViewCell. І додаю сюди outlet для Image Album cover image view. ОК. Okay. Тепер в мене є альбом Cover Image View. Відповідно, я йду тепер до мого «View Controller». У мене є тут обробовка сели. І тепер я хочу доступитись до мого альбому Cover Image View». А тепер для нього я йду до Kingfisher. А, мені треба спочатку підключити Kingfisher тут. Import Kingfisher. Тепер я можу використовувати Kingfisher. Відповідно, альбом View або UA View – це щось, що може відображати нам якимось чином картинки. Але зазвичай воно не може саме загрузити картинки з, з вебу. Kingfisher може, відповідно, я пишу Kingfisher. Set image. І, ну, наприклад, так. Мені єдине, що треба зробити, треба зробити URL. Відповідно, в нас взагалі наш імідж не, не не факт, що він є. Відповідно, я пишу if pass. Це наш альбом Cover Image Pass, пам'ятаєте, він може бути, але може бути і порожнім. Відповідно, якщо в нас є пас, якщо з цього пасу я можу зробити URL, не всі, URL, не всі строчки конвертуються до URL. -у. Відповідно, якщо я можу створити URL, тоді я йду в нашу селу і кажу нашому іміджселі, що мені треба загрузити з нашого задати імідж нашим пасом. That імідж повинна працювати. Скоріше за все, як ще не підтягнув, що в нього є кінфир, і на це скажеться. В будь-якому випадку, поки компілюється. Інакше, якщо в мене нема пасу або не можна зробити URL з нього, що я хочу зробити, мені треба піти до нашої ImageView. View. Щоб не зберігалося, вона же імідж, наша села може реюзатися, Відповідно, я не хочу, щоб в мене імідж залишився від старої сели. Відповідно, я хочу прибрати імідж. Імідж ніл. Set імідж не подобається. Сет імідж віз. Так. О, так краще. От. От наша, бачите. І в нас загрузилися альбоми, і показують, які альбоми у нас є з картинками. Ось так воно працює. Якщо я хочу задати, щоб мені альбоми були, картинки трошки більші, я можу зробити, наприклад, що в мене розмір мого альбом сел. Я можу зробити, щоб в мене був розмір, наприклад, цього content View. Не хоче він редагувати. Зазвичай тут можна вибрати і сказати, що мені потрібно, щоб він був. Ось тут, наприклад, хай буде, щоб в мене ширина була 150. Ось зробив 150, висота, відповідно, теж буде 150 по 1 до 1. Відповідно, зараз в мене вони більші. Ось так. Тепер, швиденько перейдемо до навігації. Що нам потрібно зробити, щоб була навігація? Нам потрібно зробити три кроки. По-перше, нам потрібно додати об'єкт, куди ми будемо навігуватися. Це буде viewcontroller новий, який буде показувати нам результати нашої навігації. По-друге, нам потрібно загорнути весь наш початковий view controller в Навігейштр. Тобто, я можу додати або просто Навігей контролле звідси. Navigation controller і перелаштувати, як він буде працювати, ось так він додається. Але можна простіше. Я вибираю той контролер, який я хочу загорнути. Вибрав. Іду в Editor. Embed in Navigation Controller. Хлоп. Мені добавився Navigation Controller. входна точка в Navigation Controller. І все одразу працює. Тепер я можу вибрати мою селу. Нажимаю Ctrl. І протягую до нового в'ю контроллера. Хочу показати шоу. Коли в мене вибирається моя в'юшка, в мене запускається, це називається Sigway. Це, це тригериться переход до іншого, іншого контроллера, який мені щось покаже. Відповідно. Якщо ми запустимо нашу програму, я вибрав якийсь елемент. Натиснув і перейшов на новий екран. Новий екран нічого не отримує, він взагалі порожній, тому він нічого не показує. Але навігація вже працює, можу нажати «Back», перейти назад. Ось таким чином. Як нам перейти, щоб він щось показував? Давайте для простоти картинки зараз покажемо, зробимо UI Image. і теж загрузимо сюди альбом, принаймні. Відповідно, я додам новий UI image, Я додам сюди лейбл, наприклад. Тепер я хочу, щоб моя лейбл знаходилася на дві третини скріну посередині горизонтально, а вертикально на дві третини від о, висоти. Відповідно, я йду align. Я добавлю ці констрейнти, Ось вони в мене. Зараз вона знаходиться по центру. Я хочу її змінити. я хочу, щоб вона знаходилася на дві третини. Два ділити на три. Дві третини. Ось вона на гору піднялася. Ні, я хочу, щоб вона була внизу, тобто одна третина. А, знову ж таки, неправильно. Дві третини. Тоді, наприклад, три, чотири треті. Одиниці це по центру. Ось так. Внизу. І, відповідно, я хочу, щоб моя вьюсела вона займала, по, вона знаходилася горизонтально посередині, горизонтал центр. Його вибрав. Горизонтально всередині. Додав. Вертикально, щоб вона знаходилася над моєю лейбочкою. Відповідно, a vertical spacing вбиваю і вертикал спейсін. Вибрав його, змінюю до, наприклад, 12. І тепер зроблю мене потрібно, щоб вона по відстані була ліворуч, наприклад, 16. Ось таким чином. І ще я зроблю її, знову ж таки, вибираю: aspect ratio, щоб був, знову ж таки, 1. До одного. Ось так. І ось моя в'юшка знаходиться ось тут. Відносно того, де в мене знаходиться лейбл. Відповідно, тепер мені треба додати новий контролер який буде рендерити цю в'юшку. Відповідно, я йду в Spotify. Мой проект, новий файл. Покатеч клас. UIView. Controller. Details ViewController створити. Ось він мені створився. Відповідно, знову я вибираю Main, вибираю мій ViewController. Треба задати, що він мого нового класу Detail view controller Details View Controller. Ось він в мене прив'язаний. Тепер, якщо я відкрию Assistant Editor, і виберу вьюшку. Ось він автоматично відкрилося Detail View Controller, Я можу задати сюди Image -view. Boom. Image view, знову ж таки. І album. Name, label. Тепер мені потрібно цей controller, щоб він показував, який альбом він буде показувати відповідно. Альбоми один там самий controller може використовуватися до різних альбомів. Відповідно, альбом. Класу AlbumModel. По замовчуванню він порожній, його нема. Якщо в мене зада. Ну, якось так. Тепер, коли у нас вибирається в старому ViewController запускається SIGA, я можу переписати Sigway. Я можу написати, що я хочу. Prepare, функцію зробити. Prepare, Приготуватися до SIGA і sender, хто у нас запускає цю SIGA. Відповідно, в мене. Sigo запускає. Selected cell. Це. Collection view cell. Guard це такий собі if на виворіт. Відповідно, якщо щось не виконується в Guard, то в мене буде виконуватися умова else. Тобто нічого в даному випадку. А тут я перераховую все, що мені потрібно зробити, в чому я не певен. Відповідно, я хочу переконатися, що села це, сендер це села, selected cell, далі. Індекс. Беремо Collection View. Індекс для... для CSL, індекс pass. Selected cell. Вибрали. Теж він не гарантовано, що він є. Коли в нас є Selected cell і Selected Index, в нас вже буде альбом. Відповідно. Boom. Це loaded. Albums під назвою Selected Index. Тепер у нас і у Сиги є така штука. Як Destination. Відповідно, у SIG, Sigvey, вибачте. Це Sigvey читається. А я можу зайти в Destination. Це той q контролер який буде показуватися після виконання цього Sigve. Ось, я його теж хочу конвертувати. Як Details, V-Controller. Тепер, коли все в мене вклалося і в мене. Destination CG Details view controller Selected Cell of мене C Sender C cell, і Selected Index існує, то я взяв альбом і для Details view UController задав альбом. Тепер, коли я перейду на Details view controller View will appear. Функція виконується перед тим, як ViewController покажеться на екрані. Відповідно. Я хочу обновити мене дані. Знову ж таки, мені потрібен KingFisher тут. А тепер Album Image View. Set image Network. Знову ж таки, перевіряю, що в мене є пас, Це альбом, cover image, pass. Що воно, він перетворюється на URL. Якщо ні, то нічого не робимо. А якщо все це є, то я загружу картинку. І album name label це мій. Це альбом: name Ось так. Бачите, я розірвав. Я спочатку передаю альбом в Details View Controller, а потім оновлюю екран, коли він в мене альбом показується на екрані. Відповідно, працює ось так. Для того, для чого я це роблю? Бо перед тим, як запускається Sigway, клас для View Controller в мене вже створений, але він ще не підгружений з сторіборду. Відповідно, ні лейбла, ні UI-іжі в мене ще не існує. Вони створюються тільки, коли View буде загружений, тільки в цьому етапі. На View v це. Вже більш пізній етап, коли перед тим як він з'явиться на екрані. Відповідно, перед тим як він з'явився на екрані, я хочу одновити UI і хочу задати все, що мені потрібно. Ось так воно працює. Ось такий в нас вийшов проєкт. У нас вийшло трошки більше ніж час, ніж година. От і давайте повернемося до нашої презентації. Спочатку я хочу розказати трошки про курс свів з нуля, який я буду читати починаючи з наступного тижня. Це буде курс, в ньому буде, наскільки я пам'ятаю, два місяці, а частина курсу буде читати я сам а вживу. Частина курсу це предзаписані лекції. Ми в цьому курсі розглянемо детально, як працювати з Xcode кодами і симуляторами, ми розглянемо основи SWIFT, ми розглянемо основи створення традиційного графічного інтерфейсу в інтерфейс-білдері. Ми розглянемо, як працювати з мережею і як працювати з локальним кешем, тобто зберігати запити в кеш і результати цих запитів, запитів як працювати з багатозадачністю. Ми розглянемо більш сучасні архітектури, наприклад, model view, view model. І ми розглянемо трошки основи Swift UI. Це більш сучасний UI, але більшість компаній Swift UI знаходиться в етапі бета-розробки. Відповідно, він ще не достатньо потужний, щоб замінити традиційний графічний інтерфейс в інтерфейс білдері І більшість контор використовує саме інтерфейс білдер а не Swift. Відповідно, то саме тому ми розглядаємо основу Swift UI, а основний. Акцент ми робимо на традиційному графічному UI. А, тобто ми будемо, а, я буду читати лекції, лекції будуть записані, і якщо по, якимось, по якійсь причині ви не подивилися лекції, ви їх можете передивитися зручний час. Ви можете передивитися їх 10 разів, якщо вам потрібно буде. У кожної групи буде чат, де ви будете спілкуватися між собою та задавати питання. В кожній групі буде ментор, який буде допомагати з домашніми завданнями і відповідати на них. У вас будуть консультації зі мною і підтримка. У вас будуть якісь елементи командної роботи, коли ви зможете співпрацювати один з одним. По проходженні курсу ви отримаєте сертифікат, який може вам допомогти в подальшому працевлаштуванні. І після проходження курсу вам, веб-академія організує консультації стосовно подальшого працевлаштування, як заповнити корикулом вітає, як подаватися і таке інше. І організує якісь воркшопи, мастер-класи з саме з рекрутерами компаній. От, а тепер давайте перейдемо до питань, які є. Владіслав питає, доброго дня. Є бажання розпочати розробку на iOS з нуля. Як зараз з вакансіями? Чи є перспективи або краще розпочати фронтенд? А це трошки я проходив в вебінарі, коли я розповідав про ринок праці. Дивіться, в Україні зараз чим завгодно з вакансіями. Не дуже добре, тому що у нас іде війна, у нас є і деякі складнощі, скажімо так з надійністю і із нашими контрактами, відповідно, теоретично вакансій для веб-розробника може бути трошки більше, ніж для IOS розробника, тому що набагато більше компаній працюють з вебом. Але звісно, і на вакансію веб-розробника набагато більше людей, хто хоче туди потрапити. Людей, які знають iOS, хоч якісь базові знання, їх набагато менше, особливо зараз. Відповідно, коли з'являються вакансії для ios розробників коли вони трапляються пройти на такі вакансії набагато простіше, але на жаль, вони є не завжди особливо зараз. Якщо ми кажемо про за межами України, то вакансії повно в будь-яких країнах світу, і є можливості навіть з релакейтом, з підтримкою візи і багато чим цікавим. Чи є ще якісь питання? Віталій питає, чи варто очікувати більш складний курс як ПРО серед інших курсів на сайті? А так, у нас є курс для Advanced. Я так розумію, є курс і після Advanced. І єдине, що треба зауважити, що. Якщо в нас є кур, якщо базовий курс, це базовий курс, то якісь більш адвенсти і про курси вони можуть бути структуровані і сфокусовані на якісь більш детальні теми, тому що тем може бути безліч. Доброго дня. Чи можливо знайти роботу знаючи тільки SWIFT UI? І скільки буде жити ui Кіт? Ну скільки буде жити UI-кіт? він буде напевно майже безсмертний. Знову ж таки, щоб ви розуміли, Swift UI він не заміняє UIKit. Це нова концепція бачення uh, UI. -у. Що таке UIKit? Це в нас є строго визначені елементи. В нас є строго визначений Collection View, в нас строго визначена в'юшка, яка працює, і до якої ви маєте повний доступ. Swift UI це, це такий собі конвертор. Коли ви задаєте uh, SWIFT, кажете Swift UI, я хочу вивести якусь колекцію. І в колекції мені потрібно вивести якісь лейбочки, якісь картинки, чи ще ще, і вам SWIFT. І рендерить їх так, як він вважає за потрібне. Але для того, щоб він використовував те, що доступне, він, власне кажучи, використовує ui кіт Відповідно, якщо ви хочете створити новий компонент, який буде реалізуватися в SwiftUI UI наразі. Вам все одно потрібно повернутися до ui UIKito, зробити цей компонент, зробити його доступним до Swift UI, тоді Swift.UI його зможе використовувати. Ну, ви можете компонувати існуючі компоненти UIKITU за допомогою Swift UI, SwiftUI, і багато чого можна вирішити за допомогою таких, такого підходу, але не все. Ну і знову ж таки, UI-кіт, він Багато компаній використовує. UI Є така штука, як Legacy. Тобто більшість проєктів і більшість програм вони розробляються роками. Тобто Skyscanner, перша версія апки, вона вийшла 8 років тому, і в нас все ще є код, який з того часу якимось чином залишився. Відповідно для того, щоб Skyscanner повністю перевести на UIKit, нам треба переписати там мільйони строчок коду, використовуючи UIKit, тільки UIKit. На це піде багато років, і так в усіх інших компаніях. От. Відповідно, знайти роботу, знаючи тільки UI, тільки SWIFT UI можливо. Є багато нових компаній, стартапів, які намагаються робити якийсь прототип, використовуючи тільки SWIFT UI. Так, це можливо. Є компанії, які тільки його використовують, є, але UIKit більш, скажімо, використовуваний зараз і більш потрібний. Ну добре, маленьке зауваження стосовно останнього ще питання стосовно Swift Ui, Jitu. А якщо ви добре працюєте на Swift -і, і добре працюєте взагалі в IOC, добре себе відчуваєте, UIKit, він набагато швидший і простіший до написання, набагато швидше і простіше щось написати за допомогою Swift Ui. Але питання в тому, що сам по собі, щоб він працював ефектно і ефективно, він використовує багато інших технологій сучасних, які для розуміння можуть бути трошки складні, і які базуються на інших технологіях, які більш прості. Відповідно для кращого розуміння UAI світу UI вам краще вивчити спочатку традиційний UI-кіт, а потім. Зробити перехід, якісний перехід на використання Swift UI з використанням програ... цього функціонального програмування, з використанням якихось обзерверів і сигналів. Тоді у вас все буде органічно. Якщо ви почнете саме з Swift UI, вам буде може, трошки складніше уявити, що саме відбувається, яким чином воно відбувається, і чому саме воно так відбувається. Принаймні, це моя думка стосовно цього. Ну. О, ще є питання: скільки часу нормально виділяти на навчання в день, щоб не перегоріти, чи є психологічні прийоми для покращення навчання коду. Ну, давайте так. Власне кажучи, SWIFT він дуже легкий для навчання, і він дуже легкий для перша мова програмування. Але навіть не дивлячись на це, курс дуже великий. Там дуже багато якихось тем, які відкриваються, і. Власне кажучи, для того, щоб його пройти, вам потрібно буде працювати. Ну я б вам радив би хоча б декілька годин на день використовувати і краще використовувати одну-дві години на день, трошки посидіти, попрацювати, спробувати погратися з кодом, подивитися на те, що ви працювали на лекціях на заняттях, і спробувати розробити якусь домашню роботу, ніж потім сісти і намагатися все це наздогнати за один день перед наступним заняттям. І знову ж таки, заняття, якщо ми кажемо про цей курс свіфт з нуля, він дуже насичений, і в кожне наступне заняття базується на тому, що ми вивчили в попередньому занятті. І, на жаль, у нас немає слабинки. Тобто, якщо ви пропустили заняття і не підготувалися, і не розумієте, що відбувається на цьому занятті, наступне заняття, ви не будете розуміти половину термінології, тому що вона використовує те, що було перед цим. Відповідно, не можна, на жаль, послаблюватись. Якщо ви пропустили заняття. Ну, звісно, є записи. Відповідно, ви зможете передивитися запис того заняття, що ви подивилися, пропустили, а потім подивитися заняття, яке йде після цього, і тільки тоді ви зможете наздогнати. Але якщо ну, якби подивитися одне заняття, це простіше, передивитися два заняття це складніше. Є шанс, що ви його пропустите. Далі це буде три заняття, і воно йде це складніше і складніше. Наздогнати, відповідно, треба буде власне можете сприймати як плату за навчання, не як плату за навчання, а як вашу мотивацію додатково закінчити цей курс і не відволікатися. Так. Мене повторяють одні й ті саме запитання. Про останнє питання ще були психологічні прийоми. Я, на жаль, не можу підказати з якимись психологічними прийомами. Можу просто намагатися, власне кажучи, саме програмування, воно йде якби відображення реального світу. Тобто, якщо ви будете намагатися уявити, як там, що таке структури, класи. І об'єкти просто так абстрактно, це дуже важко. Якщо ви спробуєте уявити, що структура це ваш номер телефона чи записничок, який ви отримуєте, і якісь телефони, що там лежать, а об'єкт це мерседес А 206 що стоїть у вас на парковці під домом, то вам це зроби, буде набагато простіше. Якісь такі прийоми. Ну і знову ж таки розкладати є, якась велика задача вивчити програмування. Може казатися нездійсненою, але до неї треба підходити так само, як підходити до будь-якої задачі в програмуванні. Її треба розкласти на маленькі шматочки на маленькі кроки, це називається декомпозиція, коли ми складне, розкладаємо на просте. Відповідно, розкладаєте, що треба, щоб вивчити програмування. Знайти комп'ютер, щоб у вас був, знайти доступ до інтернету, щоб вам був, покращити знання англійської, щоб ви могли читати документацію. І знайти якийсь тренінг, який ви зможете пройти, щоб вивчити програмування. Ось після цього ви станете програмістом. Кожен з цих кроків, він зрозумілий, кожен з цих кроків дійсненний, або його можна розкласти на нові кроки. Вивчити англійську, наприклад, наприклад, теж можна розкласти на якісь нові кроки. І таким чином ви отримуєте якийсь розклад, що ви можете зробити. Так само ви підходите до програмування. Що потрібно, щоб вивчити нетворкінг, наприклад. Дивитесь, розкладаєте на маленькі кроки. Кожен крок займає 5 хвилин. Психологічно набагато краще. Останнє питання: чи справді великі додатки пишуться тільки програмно без сторіборда? А, Ні, неправда. Так, багато програм пишуться тільки програмно без використання сторіборду. А, у цього, для цього є свої причини. Але теж багато є проєктів. Де використовується багато сторібордів. одна з найбільших, якби недоліків сторіборду, це те, що це один великий файл, і коли багато людей там, наприклад, п'ять команд по п'ять програмістів працюють з цим сторібордом, то він змінюється дуже часто, і дуже часто бувають якісь конфлікти. Відповідно, як це можна покращити. У нас є можливість робити багато сторібордів, які між собою співвідносяться, і це, ну, це фіча, яка дає, ну, додана. Офіційно супортиться і плом і рекомендовано. Відповідно, ви розбиваєте сторіборди на маленькі сторіборди, менші, які кожен з них контролює якусь окрему частину апки. Може окремий скрін, може декілька скрінів, які між собою пов'язані. І таким чином ви вже контролюєте так, щоб не було конфліктів. Тобто є б великі компанії, які використовують сторіборди. Так це було останнє питання. Я передаю слово до. Діни. дякую до за увагу і чекаю всіх на курсі.